Податкова поліція Головного управління Державної фіскальної служби області ліквідувала міжрегіональний конвертаційний центр. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Протизаконні фінансові операції, які виконував конвертаційний центр, здійснювали п'ятеро осіб. Його організатори, отримавши замовлення від суб'єктів господарської діяльності реального сектору економіки на переведення безготівкових коштів у готівку, заключали із ними фіктивні угоди на поставку товарів і надання різного роду послуг без фактичного їх виконання. Отримували на розрахункові рахунки підконтрольних їм підприємств грошові кошти з призначенням платежу за товари та послуги. Після чого перераховували їх по ланцюгу підприємств для подальшого обготівкування через каси банків. Зазначена схема дозволяла підприємствам реального сектору економіки отримувати необліковані готівкові кошти, створювала умови для безпідставного завищення валових витрат та податкового кредиту з ПДВ шляхом організації проведення безтоварних операцій. За те, що переводили кошти у готівку, брали 10-12% від суми проконвертованих грошей. Впродовж 2015 та спочатку 2016 років учасниками конвертаційного центру переведено у готівку більше 40 мільйонів гривень. Втрати бюджету перевищують 5 мільйонів гривень. Під час обшуків у злочинців вилучили 76,5 тисяч доларів США, 1 700 євро, 261 тисячу гривень, а також оргтехніку. Накладено арешти на 30 банківських рахунків.